Підтримка агропромислового комплексу та місцевих виробників сьогодні серед пріоритетів. Однак чимало питань щодо стимулювання розвитку галузі ще потребують законодавчого регулювання. Саме з такою метою ініціювали виїзну нараду у Хусті за участю першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького, народних депутатів, членів профільного комітету Верховної Ради, представників громадських організацій і підприємців регіону. Під час обговорення розглянули перспективи затвердження державного стандарту України клепка дубова, оскільки деревообробні компанії, зокрема хуське підприємство, зіткнулися з труднощами під час експорту цього виду продукції. На нараді також обговорили шляхи розвитку виноградарства та виноробства, з якими у багатьох країнах світу асоціюється саме Закарпаття. Сьогодні питання щодо виключення вин столових сухих з алкогольних напоїв, скасування ліцензії на їх виробництво та виключення з-під акцизної групи товарів, що регулюється іншими законами України, залишається відкритим. У пріоритеті створення нових можливостей для пасічників. Учасники зустрічі зупинилися також на необхідності грошової підтримки українських підприємців, котрі займаються садівництвом, ягідництвом та виноградарством, виробляючи садивний матеріал і здійснюючи закладку власних садів. До обговорення, зокрема, долучилися народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття» Роберт Горват та Василь Петьовка.